футболки 100% бавовна від Ліверпуль. Розмір М. Бруно Банані. Розмір М. XL. Спортивна футболка М. Майка Бруно Банані М. Ось така майка також М. Футболка С. На довгий рукав Ліверпуль М. Футболка підліток С. Ось така майка М. Футболка С. Спортивна футболка. Майка. Лонгслів L. XS. S. M. L. M. XL. M. L. І 3XL.